Здравствуйте. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка. Андрушек Наталія Васильівна. Слухаємо вас. Значить, я проживаю в Малосімейці, Волковичі 4. Значить, у нас тут установлен счетчик на газ. Один був на два дома, на Волковичі 4 і Волковичі 6. Он устанавливался без присутствия мешканцев. Ну, это такое. Главное, что ну, дом социальный в основном, много пенсионеров и молодых семей. Большинство поставили счетчики. А тем, которые не приходят, ну, не поставлены счетчики, люди, которые такие пожилые, как я говорю, более социальным, ну, не очень имущие. Короче, приходят у них расчетки по нарастающей. В декабре пришла расчетка на одного человека 30, больше 30 кубов. Это вы можете проверить, у вас эти сведения есть. Вот, ну, это же нереальная сумма. Вот семья, допустим, если 3-4 человека прописано, можете представить, какое количество кубов газу на них рассчитано? Зрозуміло, Наталія Васильівна, ваше запитання, чому такі обсяги газу, так, вам нараховуються? Ну, наскільки справний цей счетчик, или, може, я думаю, що где-то, може бути, в трубопроводі проржавело щось, витікання газу відбувається. Добре, дякуємо вам за запитання. Це нереальний розход такого газу на чоловіка, на одного. Добре, дякую вам за запитання. Іване Миколаївичу, до вас ви можете відповісти? Пане Сергію, ви? Адреса вулиця Волковича, 4-6. Відповідь на питання, я так розумію, встановлено общий домовий счетчик газу. Один лічильник на два будинки. На два дома, так. В 2016 році, коли був закон вступив в силу про забезпечення комерційного обліку, была разработана программа регулятором Национальной комиссии регулирования электроэнергетики по установлению общедомовых счетчиков газа. Нами было установлено Чернівгазом 640 таких счетчиков по Чернівской области. Скажу вам, что это решило уже на 90% вопрос по учету газа, потому что осталось у нас всего 7 тысяч потребителей, которые... Пане Сергію, давайте ближче до саме цього конкретного випадку. Да, ну адреса Волковича, 4-6. Счетчик установлен согласно проектной документации, он проверен. Мы следим за своевременной проверкой этого счетчика. Это методика учета по общему домовому счетчику, это... Показания счетчика отнимаются, показания индивидуальных счетчиков, остальное распределяется на количество зареєстрованих людей в доме. Тобто ви хочете сказати, що цифри, які люди бачать в платіжках, в принципі відповідають показанням лічильника того? Показанням счетчика відповідають, це 100%. Я вірю, тому що ми кожен місяць знімаємо ці показання счетчика. Якщо є бажання у жителів цього дому, ми можемо, щоб вони присутствували при знятті цих показань счетчика. Там будет нам еще лучше как бы подтвердить, ну, подтверждением того. То есть такой расход газа, я не думаю, что... Ну, как бы... ну дивіться, там Наталія Васильівна нам сказала, що живуть пенсіонери, і 30 метрів кубічних хіба може бути стільки потребління газу? На плиту газову или ще подогрів води? Ну, на Волковича там, здається, центральне газопостачання. І може людина на 30 метрів кубічних... Не центральне водопостачання. Водопостачання, да. Ну, может быть, если семья, то может быть.